Пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу Ради. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Отже, необхідна більшість для проведення сесії є. Які будуть пропозиції щодо початку роботи нашої сесії? Поступила пропозиція розпочати засідання. Інші пропозиції будуть? Немає. Ставлю на голосування, хто за те, щоб першу сесію Новосанжарської селищної ради 8-го скликання розпочати. Прошу голосувати. Дякую. Хто проти? Відповідно до статей 14-15 Закону України про місцеві вибори, Верховна Рада України прийняла рішення про проведення перших виборів депутатів селищних рад та голів селищних рад 25 жовтня 2020 року. Зареєстровано 26 депутатів відповідно до частини 4 статті 45 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Новосанжарська селищна територіальна виборча комісія Полтавського району Полтавської області постановила від 2 листопада 2020 року номер 42 про визнання обраними депутатами Новосанжарської селищної ради Полтавського району Полтавської області. Комісія Полтавського району Полтавської області постановляє визнати Супруна Геннадія Івановича обраним Новосанжарським селищним головою відповідно до частини 1 статті 102 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Я, Супрун Геннадій Іванович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України. Неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Пропоную внести кандидатуру депутата селищної ради Музики Таміли Володимирівни до виборчого бюлетеня для таємного голосування з виборів секретаря Новосанжарської селищної ради. Врегулювання конфлікту інтересів буде здійснювати шляхом неучасті у голосуванні при прийнятті рішення селищної ради про внесення пропозиції селищного голови щодо кандидатури на посаду секретаря Новосанжарської селищної ради 8-го скликання у бюлетень таємного голосування. На пленарному засіданні першої сесії Новосанжарської селищної ради 8-го скликання 27 листопада 2020 року. Прошу заяву долучити до протоколу сесії селищної ради. Підтримую, не підтримую кандидата, підтримує. За результатами таємного голосування депутат Музика Таміла Володимирівна занесена до бюлетнів для таємного голосування як кандидат на посаду секретаря селищної ради. Одержала таку кількість голосів – 19. Не підтримали кандидата на посаду секретаря селищної ради – 5. Недійсних бюлетнів – 1. Відповідна комісія вирішила за більшістю голосів вважати обраною на посаду секретаря Новосанжарської селищної ради на срок повноважень Новосанжарської селищної ради Музику Тамілу Володимирівну, депутата Новосанжарської селищної ради.
Можна вас привітати. На посаду заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів Ради обрати Мокляка Анатолія Павловича. Пропонується наступний проєкт рішення з даного питання. Розглянувши пропозицію Новоснажарського селищного голови Супрунова Геннадія Івановича, відповідно до абзацу 3 статті 3, абзацу 4 статті 10 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, пункту 3 частини 1 статті 26, частини 3 статті 51, статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, селищна рада вирішила затвердити Мокляка Анатолія Павловича заступником Новоснажарського селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради, контроль за виконанням цього рішення покласти на селищного голову. Пропонується проєкт рішення з даного питання прийняти як рішення сесії в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Марія Тимофіївна, прізвище називаєте, і кожен депутат озвучує своє рішення, спосіб голосування. Так, Супрун Геннадій Іванович. За. Вовку. А побачити можна його? Я його не знаю. Мокляк Анатолій Павлович тривалий час працював на керівних посадах, в тому числі був першим заступником голови районної державної адміністрації з 2005 по 2010 рік. В Санжарах ще депутати є, хто не знає, Мокляка Анатолія Павловича. Геннадій Іванович, теж нам треба було, щоб він був присутній. Ну так, я думаю, що. Хто ж знав, хто не знає. Слушай, думаю, половина тут не знає, але тільки я одна стала, щоб попросила, озвучила своє. Я сказав, за Мокляка Анатолія Павловича знають практично всі. Цю людину, знану людину в районі, яка очолювала і колективні сільськогосподарські підприємства, і був на керівних посадах і в райвиконкомі, першим заступником голови районної державної адміністрації, і за його представлення, я думаю, ця людина не потребує. Боярський. За. Васюша, а немає. Другий Васюта. Оксана. За. Васюта Оксана Володимирівна. За. Вол. За. Загорін. За. Завиденко. За. Дені. За. Демяненко. За. Дітяр. За. Жінченко. За. Зимовець. За. Але такі рішення все-таки треба озвучувати. Ну, рішення спонтанно не приймається. Дійсно, цю людину я особисто знаю. Ми вдячні, що ви підтримали. Зінач. За. Так, Мостова. За. Музика. За. Вишницький. За. Павловський. За. Підтоптаний. Думка з приводу обрання заступника. Не переступаючи закон, можливо, я помиляюся, не готувався, оскільки це питання не було раніше мені відоме. Враховуючи вимоги статті 46, здається, 47 закону про місцеве самоврядування, особи, які пропонуються до затвердження радою, попередньо розглядаються на комісії. Наскільки я розумію. Але да, я за. Я знаю Анатолія Павловича, багатьох сидячих знаю. Наскільки я може помиляюся, поправте, я маю. І бажано, звісно, особа, яка була, ну, бажано. Анатолій Миколаївич, на календарі 27 листопада, поки ми проголосуємо за комісії, поки ми розглянемо, ви знаєте, яка складна ситуація зараз і по всій Україні, і в нас в районі. На 15 хвилин це не є питання до... Ви ж сказали. Розглядається на комісії. Комісії ще не сформовані. За. За. Свистун. За. Степаненко. За. Стрежов. Я працювала із цією людиною під його керівництвом декілька років.
чоловік порядний, і я вважаю, що це достойна людина, яка повинна бути заступником. Я за. Я там Олі Георгов. За. І Іван Георгов. За. Я вкорю. Скільки? Одноголосно. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне запитання про затвердження керуючого справами виконавчого комітету Новосанжарської селищної ради. Пропонується керуючим справам виконавчого комітету селищної ради затвердити Василенко Валентину Миколаївну. Валентина Миколаївна тривалий час працювала у апараті районної ради, була керуючою справами районної ради. Пропонується підтримати дану кандидатуру. Супру. За. Бовку. За. Боярський. Приймати. Васюта. За. Оксана. Дякую. Вовк. За. Гурин. За. Давиденко. За. Делія. За. Дем'яненко. За. Дітяк. За. Жильченко. За. Зімовець. Утрималась. Зінич. За. Мостова. За. Музика. За. Ошницький. За. Павловський. За. Підтоптано. За. Клепішина. За. Свистун. За. Степаненко. За. Стрижак. За. Судковий. За. Троян. Анатолій Григорович. За. Іван Григорович. Да. Одна трималась. Ні, це два, по-моєму. Дві трималась. Трималась. Все, 25, так? Да. 23 за, 2 утрималась. Рішення прийнято.